Люди весь день ковзають слизькими доріжками поблизу метро Почайна та намагаються балансувати під час руху, аби не впасти. А як ще тут ходить? Отак? Отак от перебіжками. Вибачте, пойдемо. Перебіжками, так, буде. Ну як ви, от і ми так. Погано, так, да, звичайно, погано. Може вам допомогти пройти, хоч туди до мосту, я вам допоможу. Дякую. Хоч київські автомагістралі більш-менш відтанули, але частина тротуарів і досі покриті кригою. За всю зиму ні разу ботинки в солі не спачкав. Від початку тижня значно додалося роботи медикам. Зокрема, швидкі міської лікарні номер 7 виїздили понад півсотні разів на виклики, пов'язані з ожеледицею. Болячого? Ні. Сідайте, будь ласка. Віталій Іванович послизнувся в під'їзді власного будинку напередодні Нового року. Увесь цей час терпів біль удома. Нині уже не витримує і ледь дошкутильгав до міського травмпункту. Дуже серйозно. Отак підкинуло десь на півметра точно. І так прямо на спину головою. Відключився, лежав майже минут 3-4, може 5. Не кашлянути не можна, не повернутися не можна. І такі болі сумасшедші. Перемотав. Відправити пана Віталія на рентген вирішують медики. Там мають з'ясувати у пацієнта перелом чи забій ребер. Щоб уникнути таких інцидентів, травматологи кажуть, треба навчитися падати. Одягати відповідне взуття, да, з високим протектором. Кроки мають бути дрібними, навантаження має йти на повну стопу. Колінко мають бути призігнуті. Тулуб незначно, але нахилений вперед. Під ногами суцільне скло. Більшість нашого взуття не рятує нас від ожеледиці, тому під час падіння медики радять максимально притискати лікті до себе, округлювати спину і за можливості падати на бік, бо це ж убезпечить вас від можливих травм. Ожеледиця – ворог номер один і для водіїв, особливо коли йдеться про так званий чорний лід, що лежить на розчищеному асфальті і на перший погляд непомітний. Петро Федорович – водій із 30-річним досвідом, щодо цього має свої поради. Не їхати швидко на гололідці і якщо занесло, то руля повертати в сторону заноса. Як правильно їздити в умовах ожеледиці, розпитуємо в інструктора з водіння Олександра Здоровця. Каже, гальмувати потрібно тільки з включеним щепленням, адже тоді зменшиться ймовірність заносу. При різкому торможенні желательно руль не крутіть ні вправо, ні вліво, нажимаєте на тормоз і останавливаєтесь по прямой. Доводите автомобіль до менее 20 км в час, потом выжимаете сцепление, так, чтобы не заглох двигатель, и дальше дотормаживаете уже тормозами. Поліцейські просять водіїв дотримуватися дистанції. Зі свого боку синоптики прогнозують, що ожеледиця на дорогах та тротуарах найближчими днями збережеться. Мирослав Солонар, Олексій Іванченков та Ігор Костюк, 5 канал.